Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Центр фінансування та господарської діяльності закладів та установ системи освіти Суворівського району не буде платити за продукти, в яких виявили хробаків. Із такою заявою комунальна установа надіслала листа до фізичної особи-підприємця Кишинівської Ольги Миколаївни. Зазначимо, 7 жовтня в одеській школі номер 66 в супі виявили хробаків. Директорка комунальної установи Альона Белоножко зазначила, що постачає продукцію та наймає працівників харчблоку в школі саме фізична особа-підприємець Кишинівська Ольга. Комунальна установа написала письмо непосредственно ФИФОП Кишиневской с тем, чтобы терминово вжиты заходы, потому что склалась непосредственно, мы прописали, что мы не будем оплачивать тот суп, который был утилизирован. Детки его не ели, слава богу. Суп был утилизирован, и, ну, естественно, бюджетные средства на это идти не будут. Дети не купили эти обеды, дети не пообедали этим супом и его сразу утилизировали. К детям этот суп не попал. Они были в крупе, эту крупу сразу всю убрали и со склада убрали эту крупу. Организация приехала и все это забрала. Как бы нашу школу мы не получаем продукты в большом количестве, мы получаем продукты на каждый день, и у нас всегда все свежее, ну, так получилось. Санитарный стан відповідав всім правилам і на харчоблоці, і в їдальні. Видано наказ, яким відповідально за організацію харчування заступника директора школи Катерину Миколаївну суворо попереджено щодо контролю за організацією якісного харчування, а медична сестра школи отримала догану за неякісний контроль за організацією харчування. Працівниця харчоблоку давати коментар на камеру відмовилася. Втім, поза нею розповіла, що промувала крупу і як там з'явились комахи, пояснити не може. Наразі ми намагаємося отримати коментар фізичної особи-підприємиці Ольги Кишинівської. Зазначимо, ФОП Кишинівська є постачальником продукції харчування в одеській школі номер 11, де 14 вересня 27 дитини отруїлися сальмонельозом. Наразі сюжет у темі готується до ефіру. Подробиці дивіться у наступному випуску. На Люздорській дорозі в районі Червоного Хреста перекинулася вантажівка. Про це повідомив кореспондент Суспільного з місця подій. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди травми отримав водій бетонозмішувачу. Його доставили до обласної лікарні. Про це повідомила прес-секретарка патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко. Зараз патрульні разом із слідчим складатимуть матеріали дорожньо-транспортної пригоди. На місці події було встановлено, що водій КАМАЗа під час здійснення повороту ліворуч на вулицю Транспортну не впорався з керуванням. Внаслідок чого трапилося перекидання автівки. Під час дорожньо транспортної пригоди було пошкоджено електроопору. Також додам, що з автівки вилився бетон, який знаходився в міксері, на тротуар та проїжджу частину. Заступник головного лікаря з медичної частини Одеської обласної лікарні Микола Баязітов відмовився давати коментарі щодо стану водія бетонозмішувачу. Наразі сюжет по темі готується до ефіру. Подробиці дивіться у наступних випусках. Двох патрульних поліції Одещини, яких підозрюють у катуванні людей, відсторонили від функціональних обов'язків. Цю інформацію нам підтвердила прес-секретарка патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко. Нагадаємо, вчора прес-секретарка обласної прокуратури Інна Верба повідомила, що за даними слідства, у кінці травня співробітники поліції чергували у пішому патрулі в районі Одеського залізничного вокзалу. Уночі вони затримали двох нетверезих чоловіків та доставили їх до опорного пункту поліції у приміщенні вокзалу. Ну.
Звичайно, будемо звертатися з їх відстороненням, також звертатися з клопотанням про тримання під вартою. Буде розглядатися санкція на території міста Миколаєва, тому що в суді Миколаївському, тому що ДБР – це саме орган розслідування, він є юридичною адресою в Миколаєві. В Одеській області не вистачає видатків для закупівлі інсуліну людям, які хворі на цукровий діабет. Про це повідомила заступниця начальника департаменту охорони здоров'я обласної держадміністрації Оксана Рокунець-Сорочан. За її словами, в Одеській області збільшилася кількість хворих на цукровий діабет. Це зумовило нестачу видатків та закупівлю інсуліну. На сьогоднішній день ми, департамент охорони здоров'я, декілька разів звертався до Міністерства охорони здоров'я України з питання збільшення видатків для забезпечення хворих інсуліном. Відку з тим, що збільшила кількість в реєстрах хворих на цукровий діабет першого типу, які перебувають на інсуліні. В Одесі триває капітальний ремонт Воронцовського провулку. Зазначимо, рух автотранспорту по цій дорозі закрили 15 липня через початок ремонтних робіт. За проєктом провулку робочі оновлювали побутову та дощову каналізації, зовнішні мережі водопостачання та водовідведення, мережі газопроводу, енерго та теплопостачання. Крім того, вздовж всього провулку планують встановити 242 стовпчика для обмеження паркування. Так, за словами начальника управління дорожнього господарства Одеської міськради Андрія Шмагая, загалом на ремонтні роботи в провулку виділили більше 20 мільйонів гривень. Перекриття ми плануємо до кінця року, але, звісно, будемо прилагати зусилля, щоб це закінчилось ко дню міста, щоб вже був проход і проїзд. Основне, що там робиться, звісно, заміна комунікації, примір покриття проїжджої частини, примір Тираспольської площі, тротуар, гранітна плитка. Наші кореспонденти сьогодні дізнаються, на якій стадії ремонтні роботи та чи встигнуть їх завершити до кінця поточного року. Подробиці дивіться у вечірніх випусках. Борг комунального підприємства теплопостачання міста Одеси наразі складає 806 мільйонів гривень. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора підприємства Олександр Михайлов. За його словами, аби погасити частину боргу, треба, щоб національна акціонерна компанія «Нафтогаз» підписала відповідні договори. Для отримання номінації по природному газу для початку отопительного сезону необхідно, по інформації НАК «Нафтогаз», по состоянию на 3 октября погасить сумму 196 миллионов гривен. На предыдущей сессии Одесского городского совета было выделено, точнее профинансированное решение июньской сессии на сумму 115 миллионов и дополнительно было выделено еще 100 миллионов, которые мы направим на погашение задолженности по НАК «Нафтогазу». Одеська каратистка Анжеліка Терлюга стала переможницею турніру на змаганнях в Москві. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Анжеліка Терлюга виграла 5 поєдинків із загальним рахунком 22-0. У фіналі змагань в категорії до 55 кілограмів Анжеліка Терлюга перемогла японку Сару Ямаду із рахунком 6-0. Тим самим одеситка стала переможницею турніру і завоювала 10-ту медаль на великих міжнародних турнірах цього року. Одеська тенісистка Даяна Ястремська здобула перемогу під час першої гри на відкритому чемпіонаті «Тяня Дзиня» з тенісу. Про це повідомляє Всесвітня жіноча тенісна асоціація. У двох сетах спортсменка з Одеси виграла у представниці Китаю Джулін 6-2 та 6-3. Наступну гру Даяна Ястремська проведе з китаянкою Пен Шуай. Зазначимо, «Тянь Дзинь Оупен» – це жіночий міжнародний тенісний турнір, який проходить у Китаї. І цьогоріч він триває з 7 по 13 жовтня. І наразі це всі новини. З наступними випусками вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На своїх екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соціальних мережах, а я з вами прощаюся. Гарного та вдалого дня!